Понад 250 спортсменів з Івано-Франківська, Києва, Дніпра, Хмельницького, а також Республіки Молдова беруть участь у цьогорічних змаганнях. Дан Спетару – один із них. Розповідає, своїм результатом на змаганнях задоволений. Хороший чемпіонат, суперники дуже сильні. Хороший чемпіонат, є з ким позмагатися. Я сподіваюся на краще. Загалом я задоволений. Ще маю одну дисципліну і тоді сподіватимусь на перше місце. І вже надіємося на перше місце. Софія Хомут цим видом спорту займається вже 4 роки. Проте сьогодні, каже, хотіла виступити краще. Зараз теж на змаганнях мало трибуї, теж виграла перше місце по спарингу. По тулях, правда, програла там, але так, все класно. Суперники сильніші. Зараз з Молдави сильні, теж з Дніпра, теж з Києва. Більше стало набагато сильніше, вже підтягнулися багато. Багато нових теж, яких я ще не бачила. За словами голови обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів таеквондо Андрія Данищука, за кубок спортсмени боролися у 3 дисциплінах. Спортсмени змагаються в вікових категоріях від 6 до 36 і більше років. Тобто, фактично, ми охоплюємо всі вікові категорії, які існують в таеквондо на цих змаганнях. Змагання проходять з 3 основних дисциплін таеквондо. Це формальні вправи туль, коли спортсмени змагаються в техніці, це спаринг, коли спортсмени міряються, хто з них сильніший, і це спецтехніка, коли спортсмени, так як зараз проходять, стрибають і дістають певну висоту. Ольга Клим, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.